перший претендент на зміну, напевно, Олійник. Хоча у цьому таймі він також грає достатньо активно. Ну, подивимося. Можливо, справді когось із центральних півзахисників, можливо, Шилаєва забере. Ось зараз атака. Удар! Відбиває м'яч Долганський. Хороший прохід Хав'єра. Заробив кутовий. І от зараз є можливість зробити заміну. А ми з вами подивимося, як, отримавши м'яч від Вільягри. Вільягра по правому флангу. Вільягра! Навіс! Удар головою! Штанга! Оце так епізод. Хав'єр пробивав головою. Після пасу Вільяри, після такого славного проходу, тут Едмар. І м'яч летить за межі поля. Насправді яскравий був епізод. Продерся таки Вільяра. От зараз якраз ви побачите. Обіграв свого візаві. Фентом і головою пробивав теж зря.